Всім привітання. Сьогодні ми так само збираємо роги. Ось йшов, да, зауважу, ось такий ось старий, обгрызений весь от оленя. Такого малого. Ой, сколько ему уже годов. Ой-ой-ой. Ось так ось. Бачив оленів. Все ще ходять з рогами. Але там не було таких великих, как уже скидывали. Такие, как мы называем, лозовики. Ось такі діли. Все, всі до зустрічі. Поки що нема чого і здимати. Що попаде, буду здимати. Надвор'я вельми, ой. Сьогодні зранку було добре. Потім, може, з 2 часи лив дощ. І ось зараз трошки розпогодилося. Ну, але великий вітер. Вельми великий. Вымок весь. Але это не шкодить ходить. Все добре. Ще раз всім до зустрічі. А, і як каже син, чому ти, папа, не кажеш всім ставити лайки і підписуватися на канал? Так ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім до побачення.